І повертаємось до теми, з якої ми починали цей випуск. Мінера, який погрожував підірвати столичний міст метро, затримали правоохоронці. І під час цієї спецоперації там перебувала наша кореспондентка Ірина Саєвич. І зараз можемо говорити з нею наживо. Ірино, тож хочемо від тебе почути деталі цієї спецоперації. І цікаво, звісно, які були мотиви у цього псевдомінера. Аню, розповім і про все по черзі. Справді, мінера затримали буквально 10-15 хвилин тому. Як все це відбувалося? Тут працювало приблизно 300 правоохоронців, залучили і бронетехніку, і спецпризначенців, і навіть військові катери. Власне, чоловік стояв на мосту із пакетом. З ним одразу ж почали проводити перемовини. Перемовини проводив, зокрема, голова Національної поліції у місті Києві. Тривали вони доволі довго, були залучені так само психологи. Щодо мотивів, поліції говорять, що чітких мотивів мінер не називав, в нього були постійно якісь плутані його думки, то він говорив, що в нього хворіє мати, то, що він не має де жити. В ЗМІ з'явилася інформація, нібито він вимагав зустрічі з Арсеном Аваковим, втім правоохоронці цю інформацію спростовують, кажуть, що такого не було. Щодо пакету, поліція говорить, що в пакеті був муляж бомби, власне, просто каркас, в якому був пісок, були гвинти. Тобто це не бомба, лише її муляж. Наразі чоловіка доправили у відділок, будуть брати дані, власне, для того, аби провести аналізи на вміст алкоголю або ж наркотиків у його крові. Кажуть, що в нього була доволі нервова поведінка, тому приїхала так само психіатрична служба у відділок. Щодо деталей про самого чоловіка, то він киянин із Вишневого, 88-го року народження, і вже по ньому було дві справи невеликі, одна з них за нелегальну торгівлю. Давайте послухаємо, що ще сказав начальник поліцейський, що нам сказав. Давайте послухаємо. Він сам зателефонував і сказав, що він знаходиться на мосту метро, в нього вибухова речовина і вимагає поліцію зустрітися. Свої вимоги він не сказав. Відразу було введено план спеціальної поліцейської операції. Він не виказував агресії, потім вже з'ясувалось, в нього був якийсь балон, від кого йшли провода, і в руці в нього був пульт управління. Прописаний Києво-Святошинському районі, Вишневе, 88-го року народження. Є два дрібних адміністративних правопорушення. Власне, яким чином відбувалося його перехоплення? В момент, коли чоловік відволікся, спрацювали спецпризначенці, зокрема, службова собака, яка допомогла його затримати. Наразі зазначу, що рух на метро, на мосту метро відновився в одну сторону, поки в іншу сторону зараз його планують відновлювати. І так само наразі відновилася робота метрополітену. Аню. Дякую, Ірино, тобі. Тож, почули ми про деталі спецоперації, як правоохоронці щойно затримали псевдомінера столичного мосту. І, як почули ми від моєї колеги, особливих ніяких вимог цей чоловік не висував.